України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Важка ніч була в Нікопольському та Криворізькому районах області. Окупанти знову вгатили по житлових кварталах зі ствольної артилерії. Пізно ввечері вдарили по селу Велика Костромка Зеленодольської громади. Внаслідок обстрілу частково пошкоджені житлові будинки. Без світла залишилися 350 сімей. Але енергетики вже лагодять лінії, повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Постраждалих, на щастя, немає. Нікополь обстріляли двічі. Туди прилетіли 30 російських снарядів. Постраждав 56-річний чоловік. Йому надали допомогу, він лікується вдома. У місті пошкоджені понад 20 багатоповерхівок та приватних осель. Понівечені хлібокомбінат, дитсадок, бібліотека, лабораторний центр та декілька магазинів. Понівечені з десяток автомобілів, господарчі споруди, газогони, водовід та лінії електропередач. Без електроенергії залишається більш ніж 200 родин. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили. Увага, евакуація! Самотнім мешканцям Нікопольського району пропонують тимчасово виїхати до безпечних місць. Мова про тих, кому 60+, і хто не має рідних. Транспортування та розселення безкоштовні. Охочих зберуть у групу і залізничним транспортом доправлять на захід України. У дорозі людей супроводжуватиме представник громади. На місці зустрінуть та розмістять у санаторіях і гуртожитках. Аби евакуюватися, треба подати заявку до міської чи селищної ради. Інформацію передадуть до обласного департаменту соцзахисту. Їх можна використовувати в окопах, бліндажах та приміщеннях, грітися та готувати їжу. У Дніпрі волонтери роблять пічки для військових. Ескізи, кажуть, підгледіли в інтернеті, а виготовляти стали на підприємстві у знайомих. І з початку російського вторгнення зробили вже кілька сотень таких обігрівачів для ЗСУ. Як вони виглядають, чим відрізняються та хто може долучитися до доброї справи? Наші журналісти про все дізналися. Із перших днів російського вторгнення волонтер Євген освоїв для себе нову справу – виготовлення пічок для військових. Аби навчитися ремеслу, звернувся до знайомих фахівців. Креслення ми взяли з інтернету, там дуже багато всього. Ми їх зробили декілька пічок експериментальних, доробили, підігнали під наші вимоги і почали виготовляти такі пічки. Виготовлення пічок, розповідає чоловік, дійсно нагадувало експерименти. Спершу зробили найменший, більш мобільний варіант. Вона призначена для використання її на вулиці, в окопах. Пізніше ж цю пічку допрацювали, Євген показує нам, що з того вийшло. Це бліндажний варіант. Хлопці попросили для того, щоб можна було ці ж пічки використовувати вже в бліндажах. А от вже третій зразок, каже, розробили спеціально для приміщень. Така пічка багатофункціональна. На цій пічці можна як готувати їжу, отак вона може використовуватися. Основне її призначення використання – це обігрів. А от про потреби військових, кажуть волонтери, дізнаються від партнерів. З ними працюють разом ще від минулої зими. Декілька підрозділів, з якими ми працюємо, ми знаємо їхні потреби, ми намагаємося їх задовольнити. Але не тільки ми, все суспільство працює. Ми скільки можемо, взяли якийсь сектор. Замовлення, яке приходить від військових, ми можемо знайти можливість викупити їх. І, вчасно передати, щоб вони поїхали на передову. Із доставкою пічок на фронт процес вже теж налагоджений. Один із тих, хто цим займається – Олег Черненко. Сьогодні буквально нам дали для цих пічок труби. Поїхали, завантажили, сюди привезли. Тобто у нас взаємна допомога йде. Допомогти з виготовленням пічок може кожен охоче, говорить керівник благодійного фонду, який опікується цим питанням. А воно зараз досить актуальне, бо знову йдуть холоди. Тому запрошуємо, хто може чим допомогти, чи трубами, чи металом, чи грошима. Тобто все це потрібно. І разом ми будемо допомагати військовим. А коли нашим захисникам буде тепло, впевнені волонтери, вони обов'язково переможуть ворогів. Ці пічки допоможуть нашим воїнам зігрітися, приготувати їжу, розігріти їжу, те, що в них є, і якесь трошки домашнє тепло. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
А українські футболісти розпочали збір коштів на Байрактар для ЗСУ. Зозуля, Коноплянко, Зінченко, Яремчук, Кравець та Ярмоленко звернулися до колег та вболівальників із закликом підтримати армійців та придбати легендарний безпілотник. За задумом, це буде іспанський Байрактар. Саме в цій країні зараз мешкає Роман Зозуля, який і виступив ініціатором збору. Футболіста також підтримала українська діаспора та посольство України в Іспанії. Я звернувся до моїх друзів-футболістів, які проживають в інших країнах, а також до української громади в Іспанії, з ініціативою максимально об'єднатися для більш потужної підтримки України. Наша допомога Україні вкрай необхідна. Тому сьогодні за підтримки посольства України в Королівстві Іспанії пропоную започаткувати збір коштів на реалізацію проєкту «Байрактар». Знаю, що сума велика, але якщо це змогла зробити Литва, Польща, переконаний, що Іспанія обов'язково впорається. Збір коштів буде тривати протягом місяця. В Іспанії наші футболісти тільки розпочали збір грошей, а українці 20 вересня за добу назбирали майже 500 000 гривень на коптери для українських захисників. Загалом задонатила 1791 людина. Нагадаємо, збір для ЗСУ оголосив громадський діяч, тероборонівець і блогер Сергій Стерненко. Він запропонував для розіграшу 20 брелоків з розрізаного на шматки гелікоптера Мі-28. Переможців обрали рандомно, з новими власниками брелоків організатора аукціону сконтактує особисто. Японець Кіочі Кувабара – ютубер, відомий своїми обіймами у різних куточках світу, ще з 2011 року приїхав до Києва. У столиці він вирішив показати свою підтримку Україні, знову ж таки, за допомогою обіймів із киянами. Цитую те, що було написано у нього на табличці. «Я не такий сміливий, щоб приєднатися до армії. Я не можу підтримати українців грошима. Я навіть не розмовляю українською. Але я знаю, які зараз важкі часи для українців. Тож я приїхав, щоб обійняти вас і сказати «я з вами». Кінець цитати. Юний та винахідливий. 17-річний українець Ігор Клименко став кращим студентом світу за версією Всесвітньої премії Global Student Prize. Він розробив проєкт роботів для розмінування, за що отримав не лише престижну премію, а й грошову винагороду – $100 000. Проєктом талановитий студент почав займатися ще у 5 класі, коли розпочалася війна на сході країни. Саме тоді хлопець вирішив бути корисним суспільству. А вже в 10 класі у своїх винаходах почав використовувати квадрокоптери та дрони. Останні 2 роки активно працював над власним дослідженням квадрокоптер Mainz Detector, яке успішно презентує на численних конкурсах та виставках. Отриману премію в $100 000 Ігор планує спрямувати на розвиток своїх винаходів. У планах юного інноватора – масове виробництво. Три шахрайські кол-центри викрили у Дніпрі. Там понад 100 людей працювали за відомою і відпрацьованою схемою, проте ошуканих все одно було достатньо. Оператори офісів дзвонили громадянам та представлялися співробітниками банків. У розмовах вивідували дані банківських карток, після чого наявні там гроші переводили на рахунки, відкриті на підставних осіб. Під час обшуків в кол-центрах вилучили монітори, системні блоки, ноутбуки, мобілки, а також інструкції, як спілкуватися з потенційними жертвами. Наразі правоохоронці встановлюють коло усіх причетних до шахрайського бізнесу. Студентська збірна України вирушила до Туреччини. Там 23-30 вересня пройде Кубок світу з єдиноборств серед студентів вишів. Про це повідомив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Нашу країну представлятимуть понад 100 студентів. Загалом на турнір приїдуть майже 1200 студентів із більш як 300 університетів з 50 країн світу. Україна буде представлена 110 студентами-спортсменами із 50 університетів, які будуть змагатися у 6 видах спорту – бокс, карате, тайландський бокс, муай-тай, боротьба самбо, боротьба вільна, боротьба греко-римська та ушу. Ви вирушаєте на ці змагання у непростий для країни час, але ми впевнені, що, як завжди, наше спортивне студентство гідно буде представлено на Кубку світу серед студентів з єдиноборств. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.